В Україні зимові канікули 2020-2021 років можуть частково збігатися з посиленням карантину. На відпочинок школярі підуть з 25 грудня, а локдаун Україні хочуть вести вже на початку січня. Міністерство освіти України ще до початку навчального року визначило, що нинішньої зими школярі відпочиватимуть 17 днів. Із п'ятниці 25 грудня на цей день припадає католицьке Різдво, і він в Україні є неробочим до неділі 10 січня. Однак терміни зимових канікул можуть зміститися, адже точні дати теж залежатимуть як від рішення уряду щодо локдауну, так і від рішень місцевих адміністрацій і комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.